Добрий день, друзі. Ось мій рододендроновий куточок. Вже як розкрився. Дивіться, як вже підросли ось хвосточки. Оце буде ціла дорожка з них, здоров'я такі вже розкриваються по черзі. Азалії і рододендрони. Білий цей мадам Батерфляй. Ой, знову ж кажу, її мадам Месон. Обзиваю її неправильно. Ось дивіться, вже пішли нові прирости у них на кінчиках. Починають вона зав'язувати нові бутончики на слідуючий рік. То так, ось отакі прирости молодесенькі. Бачите, це ще цвіте, а то вже вона себе формірує на слідуючий рік. Так, тут азалія. Це полулистопадна. Вона залишається з такими листочками. Далі. Ось буде потім ще одна. Це фіолетова. Ось такі азалії цвітуть. Бачите, манюсінькі, низькорослі. Вони самі перші розцвіли. Ось ця помаранчева. Разом з помаранчевими купальницями. Ось вони, о. Помаранчева купальниця, вона не фотогенічна, ніколи її не можна сфотографувати. От такого ж кольор, як і азалія. Але я не бачу більше бутонів, оце тільки один в цьому році. Щось мені не зрозуміло, де остальні ось кущик без квіток. Ну от пієріс от такий красивий вже зараз. З такими червоними листками, високий, великий, це вже йому більше 10 років, друзі, бачите. Не питаю, чи я вкриваю. Ні, не вкривала і не вкриваю. Я дала йому шанс акліматизуватися в моєму садочку. Ну тут садочок рядом, ось бачите, заборчик, там посаджені туї, тут посаджені магнолії, ось ще там батерфляй ще цвіте, і оця кобусь, друзі, подивіться, сама перша розцвіла і тримає до сих пор ще свої квіти. Це мене здивувало, ще й бутони є. Вон, бачу, фіолетовий такий бутончик, дивіться, ще цвіте, це вже ж скільки, мабуть, місяць цвіте. От такий рододендрон у мене розсів, крупний, великий. Так, брунера, Джек Фрост і варігатна, незабудешник, теж світуть. Але в прошлому році було більше квітів, як в цьому ж. В цьому якісь вони мілкіші, дрібніші. Ага, от іще азалія розцвіла, жовтенька. Це така природна азалія, вона росте навіть у лісах у Житомирській області. Я сама бачила їх у Карпатах. Які свободно, вільно в природі ростуть. Перехожу вам, вон там мої трицертіси. Так, американський піон. Він ще не розпустився, тільки високий, але ж бачу, я ж мало бутонів заложив у цьому році, тільки ось бачу 5. Ну, а це марін корінь, ось, от, друзі, тут такі запахи стоять і ввечері, і в день. От такий марін корінь з такими маленькими листочками, дрібними. В цьому році навіть не підв'язувала, так я їх завжди підв'язую, а це залишила так, як є. Підв'язка впустилася до землі, і вона така велика. Ох і пахне, друзі, так пахне, ох і пахне. У мене тут було їх 3 куща, але я вже їх розділила, бо роздала. Один в салону на батьківщину відвезла на Черкащину. Один у мене подарила друзям тут у Києві. Ви бачите, вітерець наганяє, дощик обіщали нам. Ну, а тут ще підростають маленькі флоксики. Не буду тратити вам час, переходжу ще ось до цих піончиків. Ой, піончиків маку. Дивіться, які маківки. Це один колір. Огромний, гляньте, який огромний. І ось інший колір, це називається мак, ох, вилетіло
поки дійшла сюди, забула, як він зветься. Це я сію семенами. Колись посадила кущиком, але вони не люблять пересадку. І тому я вирішила підсівати їх. А мак шафран, от бачите, прийшло в голову, як я з вами розмовляла, що це мак шафран, друзі. Ось такі кольори. В цьому році він дуже огромний. У мене були мілкіші, там ще багато бутончиків. От. От такий на минуточку ранок сьогодні. До побачення, друзі. Саме головне я вам показала. От, працюю коло самшитів, бо вже вилечила самшитова гньовка. Вже 3 дні працюю, обрабатую самшити. Дали мені фуфанон, новий яд. Я спробувала, а то я ніякої реакції. У мене гусінь повилазила після тої покропки, і я її збирала руками, друзі. Ось вона одна втекла від мене і вилізла ось. Оце самшитова гньовка. Отака гусінь. От і зжирає всі наші самшити. Крім актиліка яктари, друзі, нічого її не бере. Так що не тратьте гроші на інші, які вам пропонують хімію іншу, вона її не боїться. Ото тільки актилік і актара. Це допомагає спасти наші самшити. На цьому вам, друзі, до побачення. Там вже позацвітала герань в мене, і водозбори, і ще додекатіон цвіте. Це цей куточок із північної сторони, західна і північна сторона. Бо я зараз вам показую південну сторону, а цю сторону вам не показувала. До побачення, друзі. Заходьте в гості, підписуйтесь, питайте, що я вам про все порозповідаю.